Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Ледь не щодня і чи не щоночі під обстрілами. Як живе Нікополь, який вже 7 місяців під щільними ворожими атаками? Синьо-жовте серце б'ється по всьому цивілізованому світу. До річниці повномасштабної війни Європою та Америкою прокотилися акції на підтримку України. М'які та наче з мультику. Як дніпрянка навчилась в'язати патріотичні іграшки та як її коти допомагають справжнім котам. Про це та інше більш детально. Не думали, що доживатимуть вік під обстрілами. Так розповідають про своє сьогодення літні жителі Нікополя. Попри постійні масовані атаки, у місті залишаються до 40 тисяч містян. Люди говорять, росіяни змінили тактику і тепер тероризують їх ще й вдень. Ворог гатить по житлових кварталах, парках та цивільній інфраструктурі з протилежного боку Каховського водосховища, прикриваючись ЗАЕС. Важка артилерія та гради руйнують багатоповерхівки, лікарні, дитячі майданчики. Але попри рани, які щодня залишають смертоносні снаряди, життя у Нікополі продовжується. Як потрощене, але незламне місто вже понад 7 місяців живе під ворожими обстрілами. Наш наступний сюжет. Потрощені будинки, друзки скла, вирви на дорогах і повсюди уламки ворожих снарядів. Їх сотнями знаходять у Нікополі після кожного обстрілу. Це було на дорозі. Це уламки. Десятки реактивних снарядів прилетіли по житлових кварталах міста під час однієї з останніх потужних атак. У стінах будинків – дірки, вікна та балкони побиті. Деякі металеві конструкції покрутило так, що важко вгадати, що це було, говорять нікопольці. Дуже було, звісно, жахливо. Полетіли стекла, балконні, квартирні. Ну, люди не постраждали, слава Богу. Практично в кожній квартирі вікно полетіло. Як не балкони, так квартири, ну, кімнатне. Нікополь росіяни обстрілюють практично щодня і по кілька разів на добу. Позиції ворога облаштовані у тимчасово окупованих районах Запорізької області. Звідти ворог вже 7,5 місяців тероризує мирне місто. Смертоносні снаряди прилітають як у прибережну зону, так і в середмістя. Коли перший раз дуже близько рвануло, ми босі у чому це побігли в підвал. Взрив був такої сили, неймовірної сили, що я не знаю, то ли піон, ну, з якоїсь дуже великої гаубиці б'ють, тому що розрушення такі, що ну, яка це може такий снаряд зробити таке розрушення. 23 секунди і снаряд, випущений росіянами з протилежного боку Каховського водосховища, вибухає в одному з районів Нікополя. Але попри щоденну небезпеку, тут залишається до 40 тисяч місцевих. Літні люди зізнаються, ніколи не думали, що доживатимуть вік під російськими обстрілами. Отець погиб, я пережив ту війну, пам'ятаю німців, мені 6 років було, коли фронт підійшов. Я ніколи не думав, не чекав, що Росія піде на таку вражду, таку агресію ніколи. Місцеві говорять, за 7 місяців вже призвичаїлися до ворожих атак, навіть навчилися розрізняти по звуках, з чого по них стріляють. Проте в останні тижні стали ще обережніше, бо росіяни змінили тактику і тепер частіше б'ють з градів та важкої артилерії вдень, коли на вулицях людно. Хочеться вийти на вулицю, подихати воздухом, на сонечко подивитися. Не виходимо. Як тільки обстріл, сидимо вдома. Не вкладається в голові, як таке може бути, на мирних людей посилати снаряди, розрушати їхні будівлі, сім'ї, розрушати, гробить людей. Ну, не знаю, ну, кожен відповість за своє. Через масовані удари армія агресора у Нікополі сотні поранених містян і півтора десятка загиблих. Крім того, ворог потрощив та знищив тисячі будівель. Найбільше руйнувань зазнала прибережна частина вздовж водосховища. По місту десь біля 3,5 тисяч – це вже пошкоджених будівель. Приватні забудови, і багатоповерхові, і школи, лікарні. На зараз в нас по будівельним матеріалам є запас, в нас його вистачає.
Ми надалі працюємо з фондами, які нам допомагають, тому на зараз проблеми в цьому у нас немає. Побите, потрощене, але все одно незламне місто. Попри цілодобові ворожі атаки, життя в Нікополі не зупиняється. Одразу після обстрілів відбудовують зруйноване. Працює міська інфраструктура, магазини, кафе, лікарні та транспорт. Я бачу людей, які там щодня ходять на роботу. Я можу там піти зранку купити собі смачної кави, я можу піти зранку купити гарячого хліба. Я їду в автобусі, я бачу кондукторів та водіїв, які все одно посміхаються. Мене це надихає, тому що більш за все я боялася, що місто буде відчуватися таке, як мертве. Але цього немає, і мені дійсно приємно, коли Нікополь називають незламним містом, тому що я вірю, що і наше місто, і наші мешканці, вони дійсно незламні. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Загинув чоловік. Вранці у селищі Обухівка Дніпровського району горів житловий будинок. Надзвичайники боролися з вогнем понад 2 години. Полум'я знищило стіни будинку та домашні речі. Під час гасіння рятувальники знайшли тіло 45-річного власника оселі. На Дніпропетровщині перекинувся легковик. Зранку у Новомосковському районі поблизу селища Меліоративне водій автомобіля БМВ не впорався з керуванням. Автівка з'їхала з дороги, врізалася в дерева та перекинулася. В аварії постраждали пасажирка легковика та 33-річний водій. Останній опинився у залізній пастці. З понівеченої автівки його визволяли рятувальники. Обох постраждалих госпіталізували до лікарні. І смертельна автотроща у Кривому Розі. Близько 9-ї ранку на трасі Кривий Ріг – Миколаїв зіткнулись 2 автівки – Dodge Ram та ВАЗ. В салоні останньої затисло водія. Він та пасажир загинули на місці. Затримали і повідомили про підозру. На Дніпропетровщині заскочили на гарячому одного з лідерів кримінального середовища регіону. Неодноразово засуджений кримінальний авторитет майже 10 років намагався тримати в страху малий і середній бізнес Кривого Рогу. Він причетний до численних фактів обкладання даниною місцевих підприємців. Підконтрольні йому злочинні угруповання створювали штучні конфлікти, а він за певну винагороду нібито допомагав їх вирішувати. Співробітники СБУ поетапно задокументували факти незаконної діяльності фігуранта. Суд його арештував, зловмиснику загрожує до 15 років тюрми. За вирішення спору кримінальник отримував свій відсоток від загальної суми вибитих грошей. У разі відмови сплачувати борги учасники банд погрожували потерпілим та їхнім родичам насильством і фізичною розправою, а також знищенням приватного майна. Крім того, зловмисник був на постійному контакті з представниками злочинного середовища РФ, у тому числі з російськими злодіями в законі. З ними періодично координував свою незаконну діяльність та вирішував питання щодо наповнення так званого «общака». У Дніпрі запрошують на курси водіїв тролейбусів та трамваїв. Керувати електротранспортом навчатимуть безкоштовно. На курсах водії опановуватимуть теорію і практику, виїжджатимуть на свої перші маршрути. Записатися на навчання можуть не лише досвідчені автокерманичі, а й всі охочі без навичок водіння. Головна умова – майбутній водій не повинен бути молодшим за 21 рік. Тривалість курсів – 3,5 місяці. Орієнтовно навчання почнеться в березні. Планують набрати 2 групи на водіїв тролейбусів і трамваїв по 30 чоловік у кожній. По закінченню навчання учнів працевлаштовуватимуть. У міському електротранспорті водіям гарантують стабільну заробітну плату та повний соцпакет. Учні нашого навчально-виробничого центру мають змогу безпосередньо на базі нашого підприємства в цеху ремонту рухомого складу ознайомитися з технологічними операціями, які ми проводимо з ремонту рухомого складу тролейбусів. Глибше знайомляться з гальмівними механізмами, з колісно-маточинною групою та з органами і рульовим приводом. Одружитися без черги. У Дії відтепер можна подати онлайн-заяву про шлюб. У ній можна одразу обрати місце і час, формат і зал, де пройде церемонія, а також додаткові послуги. Процедура подачі заявки не забере більше 15 хвилин. Все, що потрібно – авторизуватися на порталі та перейти до розділу «Сім'я». Вибрати відповідну послугу, заповнити анкету, оплатити адміністративний збір та підписати заяву електронним підписом. Далі ваш партнер
партнер отримає посилання на заяву електронною поштою. Він чи вона має також підписати її. Майже весь світ вбрався в синьо-жовті кольори. До кривавої річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію України цивілізованим світом ширяться багатотисячні акції на підтримку нашої незламної держави. Німеччина, Швеція, Норвегія, Латвія, США. З площ світових столиць лунають заклики зупинити країну-агресорку та гордо звучить український гімн. Як європейці та американці на знак єдності стають пліч-о-пліч з українським народом – далі в сюжеті. Підтримуємо народ України. Україна повинна отримати від світу таку допомогу, щоб мати можливість повернути всі свої території, включаючи Донбас та Крим, та виграти цю криваву війну проти російської держави-терориста. До річниці Великої війни в Україні під парламентом Норвегії зібралися українці та місцеві, аби підтримати у складний час наш великий народ. Учасники акції влаштували ходу з факелами та стягами до консульства РФ. Деякі будівлі Осло підсвітили синьо-жовтими кольорами, а звідусіль лунали українські пісні. Мої очі наповнюються сльозами, тому що я назавжди запам'ятаю те, що 24 лютого Путін та Росія напала на Україну. Я знаходжусь тут серед українців, серед норвежців, які можуть заспокоїти, які підтримують, які допомагають нам. Спасибі Норвегії, спасибі всьому міру. Ще одна масштабна акція підтримки пройшла у столиці Швеції. Під час демонстрації у Стокгольмі активісти влаштували перформанс про війну. Виступала українська виконавиця. Шанували хвилиною мовчання жорстоко вбитих Росією українців. Чим більше буде людей, тим більше, наприклад, Швеція буде бачити, що українці борються за себе, борються за свою свободу, за свою незалежність. І тішуся тим, що Швеція на сьогодні сказала, що передасть 10 леопардів. Це супер, це класно. А в Берліні українці зібралися у центрі міста під російським посольством. Тут пташка з Азовсталі Катерина Поліщук, сидячи на залишках російського танку, заспівала пісню «Символ українського спротиву». А в Латвії одними піснями не обійшлося. У Ризі біля посольства Росії встановили опудало Путіна. Кожен охочий міг підійти та забити в нього цвях. Не стихають мітинги на підтримку України й у Сполучених Штатах Америки. У столиці США в Вашингтоні активісти скандували патріотичні гасла під посольством РФ. А у Нью-Йорку в синьо-жовті стяги одяглася Таймс-сквер. Мітинг на підтримку України пройшов і у Сан-Франциско. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». 14 мільйонів євро пожертвувала Литва для України. Кошти збирали на очі, які захищатимуть українське небо. Наприкінці січня литовці оголосили про збір для придбання тактичних радарів. Акцію збору назвали «Радаром». Протягом місяця всі небайдужі донатили. Спочатку планували зібрати 5 мільйонів євро, а потім цю суму литовці вирішили подвоїти. А 24 лютого на роковини Великої війни литовці завершили збір із сумою 14 мільйонів євро. Радари зможуть допомогти нашим захисникам виявляти ворожі повітряні цілі.
В'яже патріотичні іграшки і допомагає ЗСУ та притулку для тварин. Дніпрянка Ірина власноруч створює справжні витвори мистецтва. В'язання гачком – нова справа для дівчини, та опанувала вона її швидко. Створюючи дивовижні іграшки, дівчина намагається не лише підтримати нашу державу, а й подарувати гарний настрій людям та собі. Про казковий хендмейд Вікторія Вахрушина. 5 місяців плетіння та вже понад сотня плюшових у колекції. Дніпрянка Ірина виготовляє м'які іграшки на замовлення. В'яже оленяток, пташок, котиків та зайчиків. Набиває їх гіпоалергенним наповнювачем, тому, каже, такі іграшки безпечні. А ще їх можна прати. Почалось з того, що я переймалась за холодну зиму і хотіла зв'язати своїм котикам светр. Я не змогла цього зробити, мені дуже складно було, і я наткнулася на іграшку-мишку. Мені вона сподобалась, і я вирішила зробити. Каже, спочатку було важко, та коли набила руку, від плетіння дівчину вже було не відірвати. Часу на улюблену справу нашкодувала, а у такі складні часи, зазначає, в'язання допомагає заспокоїтись. Наприклад, цю іграшку зараз я вже можу зробити за 2 дні. Це якщо я утром встала, починаю працювати і 2 часи ночі лягаю спати. Я можу її зробити за 2 дні, якусь маленьку іграшку, там, наприклад, цього пінгвінчика, я можу зробити за день. Першу патріотичну іграшку дівчина сплела після того, як втратила на війні близьку людину – брата Сергія. Ця іграшка для Ірини особлива. Перший раз він повернувся додому, а другий раз, на жаль, ні. Тому я зробила йому іграшку котика, тому що він взагалі любив тварин. Але найбільше він любив руденьких котиків, тому я йому зробила руденького котика, такого як цей, але більше жовтого такого кольору. І зробила надпис «Герой Сергій» на цій іграшці. Зараз ця іграшка стоїть вдома в його мами, біля його фотографії. І для мене вона особлива, тому що я в неї вложила душу. Свої іграшки Ірина продає у соцмережах. Бажаючих придбати плюшевого друга, каже дівчина, багато. А частину вирочених коштів дівчина відправляє на благодійність. Наприклад, цей котик в мене коштує 650 гривень. З цих коштів 100 гривень йде на благодійність. Тобто 50 гривень йде на тваринок і 50 – на збори військових фондів. Якщо це якась, наприклад, кров, він стоїть менше, але все одно в мене 100 гривень йде на благодійність, я їх розподіляю. Зараз, зазначає дівчина, все частіше замовляють патріотичні іграшки. Таких у колекції майстрині теж вдосталь. Котики у балаклавах, зайчики з українськими прапорцями та лами із синьо-жовтими накидками. Мені подобається робити патріотичні іграшки, тому що, по-перше, це гарно. По-друге, це підтримка якась в нашій країні, нашим людям, це настрій. Для мене це дуже такий крок, який допомагає мені відчувати, що я роблю щось потрібне для себе, для країни, для людей. Наразі дівчина пробує нові схеми для плетіння, тому незабаром обіцяє, буде дивувати своїх підписників новими іграшковими героями. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Наспівали на більш ніж 50 тисяч гривень. Молодий душею ансамбль з Дніпра збирає благодійними концертами гроші для ЗСУ. Учасникам співочого загону «Зоряночка» від 70 до 86 років. Вони озброєні дзвінкими народними голосами, а в репертуарі – щира українська пісня. До колективу ще 8 років тому приєдналися ті, хто вмів та любив співати. За цей час вони об'їздили всю область із концертами, а з початку війни почали співати «Просто небо», аби зібрати гроші на потреби наших захисників. Почалася війна, ми зажурилися, звісно, зразу, а потім десь до мая місяця ми вирішили, що будемо виступати ми на дворі. Почули, подивимось по телевізору, діти, пиріжки печуть, продають, якісь прянички, які-то машини мають, які-то люди добрі, а ми? Люди нас вже знають, люди, я так смію думати, що нас люблять, тому що ждуть, навіть у вікнах, тому так я гляну-гляну, і в вікнах, і дивляться з балкона, з вікон, і вони дивляться. От, і там багатенько людей збирається.
Учасники ансамблю зізнаються, спочатку соромились виступати на вулиці. Поступово звикли, адже робили корисну справу. Своїм талантом назбирали вже 51 тисячу гривень і перевели військовим. Ідейною натхненницею ансамблю стала 85-річна Ніна Михайлівна. За музичний супровід колективу відповідає баяніст Євген Гаркуша. Він єдиний із «Зоряночки», хто має музичну освіту. Репертуар составляю я. Ну, со всеми советуюсь. Девочки все дуже хорошие. Настолько красивые голоса. Вы, наверное, сами уже почули, какие голоса. Репертуар у нас очень великий, очень. Но с приходом Евгения Борисовича, конечно, у нас репертуар еще больше поширился. И столько песен у нас, особенно много новых. Він каждый день, девочки, вот давайте таку гарну пісню, давайте таку гарну. І правда, пісні всі дуже гарні, красиві, веселі. Пісень у нас, наверное, вже тепер, наверное, 180 или 190 пісен в общем. Я з удовольствием з девочками, мальчиками займаюсь. Я получаю удовольствие от этого. Самое главное, що не слушається. Это большой плюс. І общі інтереси. У нас возраст один. Як тільки на вулиці потеплішає, волонтери із співучою душею обіцяють, знову підкорюватимуть місцевих своїми благодійними концертами. Запевняють, їхня пісня лунатиме, аж поки стане сил, натхнення і здоров'я до самої перемоги. Україна, ти рідний край! Це мало статися рік тому, та вона дочекалася свого часу. Солом'яну велетенську мару спалили у парку Дніпра. Так відзначили завершальний день сиропусного тижня. Свято Колодія – суто українське і має глибоке коріння. Головна його родзинка – спалення символу зими – солом'яної марени, аби зустріти весну. Її виготовили до минулорічного свята, та через війну воно не відбулося. Створили інженерну конструкцію, тому що 4,5 метри – це дуже високо. Біля 20 тюків соломи пішло на неї. І ми не встигли святкувати, почалася війна. Рік вона стояла. На жаль, солома просіла, трошечки поміняла форму, але вона витримала. І сьогодні нарешті ми її спалили, а з неї все погане. Вкладаємо і великий символізм спалення марени не тільки як зими, а як і війни, тому що вже як скорше хочеться перемоги нашої країни. Тому сьогодні, думаю, треба ще раз побажати перемоги всім нам, нашим захисникам. Ну, а для дітей підготували велику кількість конкурсів, подарунків, вареників. Були на святі і вареники. 3,5 тисяч штук приготували кухарі. Також відвідувачам організували міні-концерт, ігри, розваги та солом'яні фотозони. Це традиційне українське свято, свято Колодія. Проводжається зима та зустрічаємо весну. Дуже важливо зараз наші українські традиції зберігати. Запрошуємо всіх на такі наші свята. І до новин спорту. Дніпрянин Данило Хлопецький виборов бронзу на Кубку Європи в Польщі. Про це повідомила прес-служба Федерації дзюдо України. Вихованець тренерів Віталія Харламова і Сергія Плієва та спортклубу «Тайфу дзюдо» здобув нагороду у вазі до 66 кілограм. На шляху до медалі дзюдоїст переміг марокканця, казаха і угорця. У півфіналі дніпровський спортсмен поступився французу, але реабілітувався у сутичці з британцем
канадцем і в результаті завоював третє місце. Відкритий континентальний кубок Європи з дзюдо на вихідних приймала столиця Польщі. За звання найсильнішого змагались понад 420 дзюдоїстів із 43 країн світу. Зазначимо, для 24-річного Данила Хлопецького це дуже важлива медаль, бо востаннє спортсмен перемагав на міжнародній арені 2 роки тому. Тоді він став бронзовим призером European Open в Сараєво. На цьому в мене все. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаймо стрій. Ми – мужня країна, Україна.